проводимо ми 25 числа. Потрібно попередньо зареєструватись. І потім організатори обдзвонять всіх бажаючих, хто хоче долучитися до цього флешмобу, і повідомлять час та місце проведення. Місце проведення, в принципі, вже відомо. Це стадіон Поділля. На стадіоні Поділля хочемо утворити якби теперішній бренд міста. Та, скоріш за все, цифрами викласти з людей 587-річчя міста Хмельницького. На сторінках громадської ради міста Хмельницького МГР, так і підписані, там можна знайти посилання на реєстрацію. 13 років бажано, щоб вже було вікові такі обмеження.